Переходимо до теми збитків акціонерного товариства Укрзалізниця. Вони склали більше 11 мільярдів гривень лише за 9 місяців минулого року. Саме такі результати залізничники пояснили падінням доходів від перевезень через активне поширення коронавірусної інфекції. За 9 місяців пасажирські перевезення «Укр... Укрзалізниці впали майже на 60%. Порівнянні з показниками 2019 року а вантажні перевезення при цьому впали лише на 7%. І стало відомо, що співробітники української залізниці планують великий страйк через два тижні. Зупинять її пасажирські і вантажні перевезення про це на своїй сторінці в Фейсбуці написала голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з перевірки і оцінки стану укрзалізниці народний депутат України Юлія Грішина. За її словами, нещодавно проходило засідання комісії, на якому повинні були обговорити вимоги працівників залізниці. При цьому, як зазначила Гришина, дві з трьох профспілок, на цю зустріч не з'явилася. І вона прокоментувала цю ситуацію. Давайте послухаємо. Трудовий колектив в розпачі. Через два тижні планується великий страйк із зупинкою всіх видів перевезень. Активна робота слідчої комісії триває. Мета нашої ТСК дослідити внесок кожного керівника Укрзалізниці, наглядової ради та можливих контрагентів в доведенні Укрзалізниці до критичного стану. Ми ну, ця новина не залишилася без уваги користувачів соцмереж. Тож дописувач Валентина Пархоменко запитує: а за чим там наглядова рада наглядала? Сергій Ляченко пише його цікавить, навіщо взагалі прибрали жмака? Людина почала виводити всіх на чисту воду. Павло Богун упевнений, що усі, хто наніс збитки державі, повинні заплатити. Наступна коментуюча Марія Обурина, як таке може бути взагалі таке цінічне злодійство, така корупція. Знаєте, як будинок захвачений гігантськими грязними е, тарганами? Його краще знести, чим ремонтувати. Андрій Богомолов з іронією запитує: операція імітація, і все це влучно підсумував Коля Таужнянський і весь цей цирк за наші гроші. Нагадаємо, Кабмін звільнив Володимира жмака з поста голови правління Укрзалізниці. Про це у себе на Фейсбук повідомив постійний представник Верховної Ради в уряді Василь Мокан. Жмак очолив Укрзалізниці 26 серпня 2020 року. Виконувати тепер обов'язки голови правління буде Іван Юрик. А раніше жмак працював у одеській облдержадміністрації на посаді заступника голови за часів Сакашвілі. І нагадаю, більше ніж за рік Україна втратила майже 450 мільйонів гривень через корупційні схеми топ-менеджерів державного підприємства Укрзалізниця такими даними поділилися в антикорупційному інституті. Журналісти, які займалися розслідуванням цього випадку, вважають, що в непробудковому періоді «Укрзалізниці» замішаний голова підприємства Володимир Жмак. Ну і, до речі, восени минулого року стало відомо про те, що одну із корупційних схем. Керівництво цього підприємства також реалізували. Зокрема, тоді член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко повідомив, що екстоп менеджери української залізниці придбали два лімузини вартістю близько 4,5 та чотири мільйонів гривень. Кожен купили їх на ті гроші, які призначалися для ремонту дизель-поїздів. І при цьому Лещенко тоді задав, що покупка ретельно приховувалася і оформили. Без тендеру, а через страхову фірму, засновником якої була саме Укрзалізниця. Ну і ці автівки потрібно сказати, вони стояли тоді, їх купили. кон'юнктура змінилася, і вже боялись керівники Укрзалізниця на них їздити, два шикарніших лімузини. І вони стояли десь якомусь гаражі, припадали піль в старому. І зараз до цих пір їх не знають і продати. Зараз немає як і тому що ці гроші саме такі гроші не повернеш, там до збитки так ж купили. Там інша ціна піде повернути. Нема куди їздити на них, нема кому, тому що ж маки так вже зашкварився. І що з цими лімузинами вартістю в 9 мільйонів гривень обоє об, обидві машини робити? Ніхто не знає. Вони і до сьогодні знаходяться десь в занедбаних гаражах Укрзалізниці. Краще б передали, може, якомусь телеканалу відомому. В використовували благодійності б, так, ну, і на правах благодійності, які ви використовували б для а, таких цілей просвітницьких, медійних, і це було б на користь аніж стояти там у гаражах.